приклади, один єдиний факт, що коли я прийшла і отримала цей прилад, вони тоді прилади були не такі потужні, це було 6 років тому назад. Я ще одну скажу фразу, моя фраза. Коробочка лікувати не може. Вибачте, я так сказала, це моя фраза, і я всім розповідаю. Я дуже вдячна Богові, що є така коробочка у мене, дуже вдячна керівництву, які мені допомагають за цей час. Я багато чого знала і навчилася сама. І тепер мені хочеться нести цю місію просвітницьку для того, щоб допомогти і іншим, бо я отримала свої результати. У мене було більше 50 діагнозів, великих і малих, як я кажу. І вони, от я, знаєте, список написала, коли прийшла до лікаря, от спочатку діагностування робили, перед тим, як я купила прилад. Я написала список, скільки у мене захворювань є. І я потихеньку за ці 6 років викреслювала ці діагнози. Ясно, що діабет викреслити неможливо. Це спосіб життя, кажуть спеціалісти деякі, так? Його не можна викреслити. Але навчитися з ним жити – це дуже важливо. Тому що все одно є і провокуючі моменти, коли щось не те з'їв, і таке інше. Так само, як і жовчний. З кам'янцями теж. Я жила довгий час, але, і слава Богу, що їх вже немає, вони зникли. Це теж дуже хороший факт, один з таких важливих. Зараз, скажу вам по-чесно, можете спостерігати, хто буде ходити на сеанси до мене, побачите. Я зараз почала собі програм і ті, що на кісточку на нозі. Це велика проблема для жінок, чоловіки цього може не розуміти, для жінок це важлива проблема. Тобто вона майже в кожного є. І зараз я почала спостерігати. Скажу вам, що за 2 тижні болюві відчуття зникли. Чи вона зменшилася, ще не можу сказати, 2 тижні – це дуже мало часу, але болюві відчуття зникли. От такі мої результати. Їх дуже багато. І те, що є прилад, можна і далі. Якщо десь виникнуть якісь проблеми, їх можна завжди подавати.